Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». За добу на Тернопільщині 442 рази викликали швидку допомогу. Вночі був 161 виклик. У Тернополі – 72 виклики. Госпіталізовано за цю ніч 12 людей. Сьогодні о 3:48 невідкладну допомогу викликали у Тернопіль на вулицю Дубовацьку. Там невідомі побили громадянина Естонії. Його госпіталізували у лікарню швидкої допомоги. Зараз він лежить у неврологічному відділенні. Також о 4:24 ранку швидку викликали через бійку біля нічного клубу у Тернополі. Там побились троє хлопців. Одного із них госпіталізували. Про це розповіла старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. І о 4 ранку на вулиці Кривоноса у Тернополі правоохоронці затримали 32-річного водія Рено в стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 0,94 проміле. Він не мав документів. Також на вулиці Богдана Хмельницького о 1-й ночі затримали водія автомобіля «Сітроен» 1969 року народження. Він теж був нетверезим. Алкотестер показав 1,47 проміле, що у 7 разів вище норми. Про це повідомила речниця патрульної поліції Оксана Сміль. І вчора у селі Раславська Кременецького району у ставку потонув місцевий житель 1994 року народження. Про це нам сьогодні розповів оперативний черговий цивільного захисту населення Тернопільської області Анатолій Крук. За його словами, хлопець відпочивав біля ставка. Він пішов купатися і зник під водою. Пошуки хлопця тривали до 21 години і 20 хвилин. Їх припинили через темряву. Сьогодні надзвичайні служби відновлять пошуки тіла. Також Анатолій Крук повідомив про ДТП, яке вчора після 21-ї години трапилось на дорозі Івано-Франківськ-Тернопіль. Там зіткнулись два легкові автомобілі. Троє осіб травмовані. Їх госпіталізували у Бучацьку районну лікарню. На цю пору у мене все. Побачимось через півгодини.